За підтримки Держкіно ми розпочинаємо производство фільму з робочою назвою «Серце». Це історія кримсько-татарської дівчини, яка в період з 42 по 44 рік в місті Бахчисарай в часи Другої світової війни врятувала від смерті понад 90 дітей, більша частина з яких були євреями. Вона протягом місяця, поки розбиралися в Бахчисараї окупаційні війська і їх представники, хто є хто в цьому місті, вона за цей місяць дала кожному з них нове ім'я, нову долю, язик і навчила однієї із основних молитв в традиції ісламу. Наша героїня врятувала цих дітей 2 рази. Перший раз від нацистів, видаючи їх за кримських татар. І другий раз в 44-му році, коли, як ви знаєте, я сподіваюся, 18 травня 44-го року була здійснена депортація кримськотатарського народу, вона врятувала їх від військ НКВД, від представників НКВД, повернувши їм, якщо можливо так сказати, їх єврейськість, повернувши їм збережної метрики цих дітей і таким чином доказати, що вони не є кримськими татарами, а є євреями і тому не можуть бути депортованими. Це вкратце фабулі нашого фільму.